Одного разу теслер Ніл Джозеф Гуд працював на будмайданчику в Новій Зеландії і під час перерви замислився над вкрай важливим питанням – як зробити будівництво більш безпечним. Хто б знав, що ця думка приведе його до відкриття власної компанії. Тепер Гуд пропонує клієнтам незвичайний спосіб будівництва під назвою Build and Lift. Ідея проста. Насамперед робітники збирають та піднімають дах. Їм не потрібно зайвий раз працювати на висоті, а отже і ризик впасти знижується. Build and Lift приходить для більшості будинків, у тому числі із дерев'яними балками або бетонними плитами-перекриттями. На підйом даху типового будинку площею до 300 квадратних метрів йде один день, а ліси та захисна сітка частіше за все не знадобляться. Уявіть, що вам потрібно спустити з даху листи бляхи по 20 кг кожен, або підняти більше 1000 елементів черепиці. Довго, важко і не дуже приємно для спини, якщо, звичайно, на майданчику немає ось таких систем. Транспортер TP-250 піднімає та опускає до 113 кг за один раз. Це на чверть більше, ніж у минулих моделей. Висота підйому у стандартній версії 8,5 метрів. Двигун у цієї моделі бензиновий. Якщо не екологічно, система TransVolt G2 Laser Water з тими ж характеристиками дивує акумуляторною системою вживлення. Повної зарядки вистачить на 8 годин роботи. А якщо ціна близько 3 тисяч доларів лякає, ось саморобний варіант. У справу пішли навіть колеса для скейтів. «2024 рік почався для Естонії не надто весело. 5 січня там рекордно подорожчала електрика. На біржі просили 973 долари за мегаватт-годину. Добре, що в країні працює компанія SolarStone. Вона пропонує сонячні панелі для дахів. 60 квадратних метрів будівельники без проблем облагородять за день. Такої площі достатньо, щоб отримати потужність до 10 кВт». Якщо не влаштовує зовнішній вигляд, оцініть розробку американської команди GF Energy. Там зробили вкрай цікаву сонячну черепицю. Вона складається зі скла, фотоелементів та інших, здавалося б, крихких компонентів. Але при цьому можна взяти прості цвяхи і прибити її до даху. 130 елементів черепиці вистачить для потужності в 6 кВт, а поставити їх реально вдвічі швидше за сонячні панелі. Влітку у центрі міста може бути на 10 градусів спекотніше, ніж у передмісті. Одна з причин – занадто щільна забудова. Садити нові дерева ніде, а ті, що є, почувають себе некомфортно. Чому б не влаштувати зелені зони на дахах? Саме таку послугу пропонує команда Wallborn. Вона проводить озеленення високого польоту, використовуючи спеціальні лотки. Вони компактні та легкі, поміщаються в ліфт та переносяться вручну. На квадратний метр вистачить 4 штук. Повністю закінчений дах ефективніше справляється із сильними дощами, робить життя мешканців будинку прохолоднішим і водночас створює зону привабливу для тварин. Цікаво, напевно, прокидатися під спів птахів. Компанія QuietCool робить пропозицію, від якої неможливо відмовитись. Її вентиляція заощаджує до 90% вкладень, що йдуть на кондиціювання, та окупляється за 1-2 роки. Більше того, чим краща вентиляція, тим нижчий ризик повітряно-крапельної передачі будь-яких хвороб. Про це пише агентство із охорони навколишнього середовища Сполучених Штатів Америки. Ось так виглядає одна із систем QuietCool, ідеальна для приміщень до 170 квадратних метрів. Вона пропонує три швидкості. По потужності не виходить за 451 Вт та монтується хоч на плоскі, хоч на скатні дахи. До речі, про них. Для вентиляції простору під покрівлею варто придивитися до систем Redline. Їх робить не QuietCool, однак ефективність також на висоті. У конденсату і вологи не буде шансів, а естетика даху не постраждає. Три години і дах піднімається немов у іграшковому будиночку. Ось так працює компанія Hightech Dormer. Її підйомна система не лише дозволяє перебудовувати будинки в будь-яку пору року, але й економить до 30% бюджету в порівнянні із рішеннями конкурентів.
Клієнтам навіть не потрібно їхати з дому. Досить не ходити на верхній поверх. Зручно, а ще надійно. Компанія піднімає дахи з 1986 року і отримала схвалення на рівні Ради з будівельних норм та стандартів. Хочете парочку нових спалень, не вистачає ванних кімнат, а може час розширити вбиральню? Тепер ви знаєте, кому дзвонити. Навіть ідеальна робота з мастикою та поліефірною тканиною не гарантує 100% захист даху від протікання. Заради вирішення цієї проблеми експерт-покрівельник Sony Arwood заснував компанію Fluid Applied Roofing і разом із спеціалістом-хіміком придумав Fiber Seal Base. Це армований волокном і вже запатентований склад. Він виділяється гібридною поліуретановою акриловою формулою. Fiber Seal Base всього за півгодини висихає настільки, що не боїться дощу і формує безшовну мембрану із гарантією до 20 років. До того ж, він на 30-50% дешевший, ніж інші варіанти ізоляції, а заразом продовжує термін служби даху. Це важливо, тому що тільки в Сполучених Штатах вбиті покрівельні матеріали займають до 10% звалищ. Одразу кілька бригад працюють з мансардами. Ось тут майстрам довелося виконати цілий каскад робіт. Будинок постраждав від сильного вітру, і господарі 8 місяців чекали страхового відшкодування. Майстри запропонували комплексний проект, що включає не тільки ремонт мансарди, але й модернізацію димаря, заміну частини фасаду та більш продуману вентиляцію. Підсумковий результат вже на екрані. Другій бригаді дістався не менш складний проект. Із скромної шпаківні вони зробили дуже крутий мансардний поверх, а також оновили балкони та веранду. Та Шильдіар робить скляні перголи, альтанки і все в такому дусі. Головна фішка – динаміка. Елементи конструкції переміщуються туди-сюди, туди-сюди. Ось приклад із Нью-Йорку. Подивіться, як майстри обіграли біля 125 квадратних метрів. Тепер цей простір захищений багатошаровим склом товщиною 2,5 см. Воно легко витримає навіть навантаження снігом. А тому гостей можна приймати цілий рік. Щоб їм було комфортно, клієнт замовив обігрів, вентиляцію, кілька варіантів підсвічування та Wi-Fi. А коли скляна секція завширшки близько 14 метрів почне рухатися, гості, напевне, захочуть зняти парочку вірусних відео. Інші роботи Шелдіар вражають не менше. Якщо сподобалося, на сайті компанії є 3D-редактор, у якому можна пограти в архітектора. Comin Flex – система облицювання димоходів, яку покупці легко поставлять самі. Вона підходить для покрівлі з черепиці, дранки, гофри, листів та інших матеріалів і чудово стає на скатні дахи під кутом до 60 градусів. Оптимальна ширина димоходу від 26 до 118 см. Якщо його розміри чи форма нестандартні, виручить модуль розширення. До всього цього Comin Flex – дуже компактне рішення. Кур'єр без проблем доставить коробки прямо до порогу. Великобританія відповідає системою Telebeam. Її придумав Дігбі Роусон – людина, яка взагалі починала кар'єру у машинобудуванні, однак потім перейшла в архітектуру. І, як показала практика, не дарма. Адже Telebeam перетворює незрозуміло як спроєктовані горища у просторі, а найголовніше – житлові простори. Фокус у спеціальних балках, що дозволяють робити прольоти приблизно до 9 метрів. Одна з ключових для Telebeam вимог звучить так. У найвищій точці горища до стелі має бути не менше 2,4 метра. Ухил даху ролі не відіграє. Монтаж реально виконати за 1-2 дні. А якщо хочеться перевтілення, можна доповнити мансардними вікнами. Ще один варіант для вентиляції простору під покрівлею – це аероелемент Ковзана – Venta Crow. Завдяки йому відводяться пари, гази і волога.
Що краще вентиляція, тим менший ризик гниття та цвілі. Дякую, скажуть як мінімум крокви. Вента кров випускається у вигляді стрічки, обидві сторони якої клейкі. Щеплення достатньо, щоб працювати як на профнастилі, так і на черепиці. Більше того, клейкий шар розроблено спеціально для цієї стрічки, так що на заваді не стануть навіть пил і пісок. Оптимальна для монтажу температура від плюс 5 градусів, у стандартному рулоні 5 метрів стрічки, а термін її служби оцінюється в десятки років. Ще не забули сонячну черепицю від GF Energy? Виявляється, це лише один з проєктів, пов'язаних з командою GF. Вона працює настільки продуктивно, що кожен четвертий будинок у США хизується саме її покрівлею. Остаточно добити конкурентів допомагає технологія Layer Lock. Завдяки їй шари черепиці перекриваються і кріпляться настільки міцно, що в GF дають 15-річну гарантію на захист від ураганного вітру. Та ще й без обмеження щодо його максимальної швидкості. Мабуть, ураган швидше зірве весь дах, аніж елемент черепиці. А ще у цієї черепиці найширша в галузі зона для забивання цвяхів. Навіть назву їй придумали – Strike Zone. 4 цвяхи та елемент черепиці Titan XT витримує вітер до 257 км за годину. Це одне із найінноваційніших рішень у покрівельному бізнесі, впевнені у компанії Temco. Там використовують на виробництві запатентовану технологію армування. Завдяки ній черепиця отримала ще один цікавий ефект. Цвяхи в ній сидять щільніше, ніж у звичайній. А на тестах у Temco виклали черепицю на макет даху взагалі без кріплення і залишили на кілька днів. А потім вона витримала все той же вітер до 250 км за годину. Це магія? Ні, просто в Temco модифікували клей-герметик. І тепер це один із найагресивніших варіантів на ринку. Так, люди добрі, я виходжу, вриваюся в чат, бо бачу, що ви без мене не можете. Кажуть, що прийшла весна, а на весні будинки ростуть, як оті перші проліски. Тож давайте встаємо з дивана і починаємо будуватися. У нас ще є шанс встигнути до Пасхи побудувати будинок. Бо так, якщо ви не знаєте, то по секрету, після Пасхи ціни ростуть як мінімум X2. Тому швиденько набираємо дім-дом, дивимося наш сайт, залишаємо заяву, або просто дізнаємося інформацію по будівництву на майбутнє. Вам точно сподобається.